Масові стихійні забудови, які перетворюють місто в бетонні джунглі, стали звичним явищем. Не секрет, що нині найбільшу вартість в місті має комунальна земля. Згодом на розподілених між місцевими чиновниками наділах в найнеочікуваніших місцях з'являються торговельні центри та житлові будинки. Ці схеми викликають спротив пересічних громадян. Ми були в п'ятницю минулого тижня в Сергія Віталійовича Надала, вели з ним розговори, і він нам сказав, що він по побудові Березілля не знає нічого. Вчора нам сказали, що будівництво призупинено. Призупинено, але ще документи не скасовані, усно призупинені. Ми вимагаємо від влади документів скасування забудови Березілля. Це є Г4, і там не можуть будівні ці забудови 12-поверхового будинку бути. Варіанти є два. Знаєте, коли ви господар в себе в хаті, наприклад, і вас десь в спальні, ну, образно спальний район, завівся такий великий павук, який десь в кутку виє дуже грубу павутину, може це якийсь тарантул, я не знаю, бо хто його знає, що з того вийде. Може це буде якийсь 9-поверховий будинок. Людям заступає вікна. І про це не знати, і це не змести, і не розібратись, це дуже некомпетентно. Люди, які зібралися на акцію протесту, вважають, що нехтування думкою громадян і небажання комунікувати з жителями Тернополя – головні проблеми, які породжують конфлікт між владою і громадою. Ми маємо таку ситуацію, що люди не мають більше як показати, виражити своє невдоволення тими діями, що зараз коїться в Тернополі. Міська влада ніяким чином не хоче свої дії узгоджувати з людьми. Хоча статутом територіальної громади Тернопільської міської ради прописано, що має бути комунікаційний зв'язок між громадою та органами самоврядування, щоб покращити взаємовідносини. Що ми маємо на даний момент? Що люди хочуть сьогодні вийшли перекрити дорогу, хоча, на мою думку, це мало ефективно, тому що вони нічого не доб'ються. Поки люди перекривають дорогу, на бульвари Петлюри працює техніка. То це є кримінальна схема, корупційна схема, ми вбачаємо, і вже таких схем, як ми знаємо, вже кілька, багато є в головному управлінні поліції, розглядаються і вже відкриті кримінальні справи по цьому. Тому ми зараз хочемо звернути увагу на декілька таких нових випадків, які ми громадським сектором, громадськими організаціями замітили, дослідили. Акція відбулася цивілізовано. З метою запобігання значних заторів протестувальники час від часу розблоковували проїзд. Поліцейські, які прибули на місце події, стежили як за рухом транспорту, так і за пішоходами. Люди стверджують, що в разі невиконання вимог розпочата акція матиме продовження. Перший поверх. Окей, а кому він буде?